Прямому етері на каналі ТВ5 новини, у студії Горбєлишев. Вітаю. Військові вишколи тривають на Запоріжжі. Бригаді територіальної оборони провели щотижневі навчання для бійців. Перша медична допомога, поводження з вогнепальною та холодною зброєю, тактика ведення бою, основні навички, що мають опанувати бійці під наглядом досвідчених інструкторів Збройних сил України. Про те, яким був єдиний стрілецький день, більше розкаже Маргарита Безбородова. Ворог не пройде. Умовному нападнику не вдалося подолати блокпост, який охороняли бійці батальйону територіальної оборони. У навчаннях взяли участь кілька десятків воїнів. Вишкіл комплексний, аби отримати всі навички, що можуть знадобитися в бою. Єдиний стрілецький день проводимо, який запланований згідно програми бойової підготовки, наших підрозділів, в тому числі резервістів. На сьогоднішній день було показано заняття з тактичної підготовки, вогневої підготовки, медичної підготовки, інженерної підготовки. Ми на сьогоднішній день укомплектовані згідно штату на 70%. За словами командира, не вистачає територіальній обороні нашого регіону, хіба що співробітників штабів та кількох водіїв. На боєздатність це не вплине. Представники обласної влади оцінили готовність військових. На даний момент у нас 10 тисяч фактично в територіальній обороні сформовано. Хочу підкреслити, що це частина невід'ємна Збройних сил України. Чисельність Збройних сил України збільшена на кількість безпосередньо територіальної військ територіальної оборони. 130 тисяч буде за підсумком сформовано і 2 мільйони добровольчих людей в добровольчих з'єднаннях. Під час тренувань бійці територіальної оборони покращили як свої навички стрільби, так і ближнього бою. Коли ми схопили ніж, спрацювали кінцівку, ми можемо вдарити по вразливих місцях будь-куди, по тій же руці, в обличчя і так далі, і забрати ніж. Забрати його можна тільки зі сторони, там, де він не гострий. Інша частина вишколу – медична підготовка. Інструктор певнить, аптечки воїнів Збройних сил України укомплектовані за стандартами НАТО. Наповнення такої сумки має дозволити надати першу допомогу бійцям з травмами різного характеру та локалізації. Особливо важливо вчасно зупинити кровотечу. Гемостатики. Найкращий гемостатик – це от комбат-гаус. Це бінт. Пропитан химическим веществом хитозин. Останавливает кровотечение в течение 3,5-4 минуты. Всі присутні на навчаннях бійці з досвідом військової служби. Цивільні в мене професії трошки інші. В мене автомеханик і також охоронник групи реагування. Ну, в нас вже 8-й рік війна в країні, і треба комусь бути готовим до захисту і захищати. Тому і вирішив для себе, як мужик, стати спеціалістом у військовій справі. Подібні вишколи для бійців територіальної оборони відбуватимуться щотижня. Маргарита Безбородова, Андрій Позняков, ТВ5. Шкільний обід, як в європейському ресторані. На перше – мінестроне, на друге – паелья. Ці та ще півтори сотні страв різних кухонь світу тепер входять до оновленого шкільного меню. Його за ініціативи першої леді розробив український майстер-шеф. А от чи навчилися так готувати кухарі в регіонах і чи смакує дітям, ми спитали. Реформа шкільного харчування – другий місяць, як запрацювала наповну, а з вуз дітей уже лунають назви заморських страв, що полюбилися. Інакше кажучи, м'ясо по-кавказьки, африканська каша, наприклад, соусом болоньєзе чи овочевим соте. Там спаржа, кукуруза, зелений горошок, морква. Щоб побачити, як з українських дітей виховують справжніх гурманів, ми завітали до звичайного дитсадка у Запоріжжі. Діти, сьогодні у вас на обід борщ український, овочеве соте, плов,
з каші булгур. Якщо плов і борщ кухарям були знайомі й до реформи, то французьке соте вчилися готувати у Євгена Клопотенка, майстер-шефа, що і затіяв харчовий переворот. То, що це не в томаті, в принципі, недовго, як би, вони не випускають свій вітамінний состав, то є теж як би, полезно для діток. Поначалу столкнулися як би, зі складностями, ну, а зараз вже як би, технологію обучили. Аби у старості діти не знали, що таке ожиріння чи діабет, годують переважно на пару, так корисніше. Для цього у харчоблоці стоїть пароконвектомат та інша новомодна техніка. Це слайсери, міксери, марміти, конвекційна шафа. Отаке обладнання сучасне дає нам змогу поліпшити технологію приготування як і страв, гарантувати дієтичність і безпечність страв. Комори забиті найрізноманітнішими крупами, макаронами з твердих сортів пшениці і оригінальними спеціями. От орегано є, куркума, паприка. Ними компенсують мінімум солі, а от цукор не кладуть навіть у компот. Замість білого хліба на столі цільнозерновий, шкільна їжа тепер сильно відрізняється від домашньої. І це непокоїть батьків. У них виникає острах, чи буде моя дитина їсти, чи буде вона голодною впродовж дня. Все без солі, какао без цукру і молока. Он те світле, омлет. Ця скарга з київської школи, утім, чути подібне доводилося і запорізьким освітянам. Ті намагаються пояснити, чому їжа виглядає неапетитно, але при цьому смакує краще. Якщо мова йде про нагетси, у всіх батьків, ну у більшості батьків, нагетси – це страва з Макдональдса. Але ж наші нагетси не жаряться, а запікаються, тому вони виглядають інакше. І батькам не розуміло, чому нагетси, але виглядають вони не так. Саме ця страва з філе курячої грудки сьогодні доповнює меню у гімназії номер 19. Загалом же дітей годують чотирма видами м'яса, окрім курятини – це свинина, яловичина та індичка. Тож необхідні калорії дитина отримає, але з корисних продуктів, переконує дієтсестра. Збільшилась кількість салатів, соків, фруктів, м'яса, соусів та кисломолочних продуктів, таких як йогурт, ряженка та кефір. Зменшена кількість цукру та солі, а також кондитерських виробів, що є дуже корисним для дитячого здоров'я. І якщо раніше меню повторювалося кожні два тижні, то тепер стало вдвічі довшим. Аж 160 страв різних кухонь світу. Таке різноманіття збагатить дитячий організм макроелементами. Аби пояснити це батькам, влаштовують дегустації, а дітей на уроках привчають до здорового харчування. Шкідливо це цукерки, чіпси. Початок змінам у харчових звичках українців покладений. Тепер необхідні значні кошти, аби оновити усі шкільні харчоблоки. Школа номер 19 фінансування вже отримала і невдовзі поповнить ряди реформованих. Це буде сучасна духова шафа, це буде холодильна шафа і інше, ну, необхідне сучасне обладнання. І в планах в нас в слідуючому році зробити капітальний ремонт. Наразі з впровадженням нового шкільного меню впоралися 87% запорізьких шкіл. Та мають поквапитися, оскільки Держпродспоживслужба штрафуватиме за порушення. Луїза Шубіна, Олег Мовчанюк, ТВ5. Людина, яка розкрила безліч талантів, багато з яких сьогодні є зірками шоу-бізнесу. Проте для них головною зіркою був і залишається саме він – Володимир Артем'єв. Засновнику вокальної студії «Юність» виповнилося 75 років. Ювіляра вітали на сцені Палацу культури «Орбіта». Подробиці у Карини Тімко. Зі сцени лунають відомі пісні, що впізнаються з перших нот. Серед зірок – музичне шоу на честь ювіляра. Заслуженому працівнику культури України, засновнику вокальної студії «Юність». Людині, що розкрила таланти безлічі артистів, які стали улюбленцями мільйонів, Володимиру Артем'єву 75 років. Цієї нагоди на сцені об'єднались відомі зірки – вихованці Володимира Артем'єва. Зустрітись з творчим наставником та висловити слова подяки і особисто, і через пісні у концертній програмі. Для мене завжди день народження Артем'єва – це такий день, в який хочеться подарувати щось таке, що ніхто не чув, тільки для нього. І сьогодні так само буде одна з таких пісень, яка зазвучить вперше взагалі
за її існування. От. І сьогодні символічно концерт проходить в ДК «Орбіта». Для мене це символічно, тому що саме тут я познайомилася з Володимиром Євгенійовичем. І з того моменту Артемій давав настанови, які знадобились не лише у творчості, а й взагалі на життєвому шляху артистів. Він навчив витримці, він навчив все спокійно сприймати. Не вийшло – добре, вийшло – добре, все добре. То це оце відношення, воно дає змогу, скажімо, не зупинятися на якійсь поразці, а просто йти далі, тому що це нормально – помилятися, падати і знову вставати. Тобто це окей. І головне, що він завжди повторював це – спочатку думай, а потім роби. Для гостей заходу співали такі відомі артисти, як Альоша, Дядя Вадя, гурт Хорта, Віта, запорізький ансамбль бандуристів Божена та багато інших виконавців. Відомі пісні радо зустрічає публіка, а артисти не перестають дякувати людині, яка відкрила їм шлях у творче життя. У мене було більше становлення з Володимиром Євгенійовичем як особисті в колективі, тобто це було для мене щось нове. Тому там були мої перші шаги під руководством Володимира Євгенійовича, перші шаги в музиці, несмілі. Ще я не розумів, в яку сторону, в принципі, смотрети, я лише знав одне, що я хочу петь. І тепер вже відомі артисти дають пораду юним талантам. Людям, которые занимаются творчеством сейчас, я хочу посоветовать набраться терпения. Если вы хотите достичь своей цели, то сейчас очень стало, с одной стороны, и легче этого достигать благодаря появлению соцсетей, Ютуба и всяческих вот этих вот составляющих. Но одновременно стало тяжелее, потому что появилась очень большая конкуренция. Поэтому не забывать, конечно, о музыкальной составляющей, но искать что-то новое, быть новатором, скажем, это нужно. То есть без этого сейчас никуда. І тоді талановиті артисти обов'язково знайдуть свою аудиторію. Головне, аби були здібності та бажання. Саме так в свій час кожного помітив і Артем'єв. От є люди, у яких є определенний талант какому-то проявленню в житті. От він, Володимир Євгенійович, це чоловік, який максимально був на своєму місці. Він знаходив каким-то образом непонятним, як-то цих людей він смотрел на них, как-то определял, что у этого есть талант, у этого нет. И теперь він на концерте щиро обіймає своих вихованців. Відчуття радости та гордости за кожного з них. Чувствую удовлетворение то, что они продолжают свою карьеру. И у них это получается. Это самое главное. Ради чего они пришли в студию. Они получили на все 100% свою реализацию. Воспитанники прийшли і на улыбки мене поздравили з днем рождения. Это самое главное. Позитив, позитив і ще раз позитив. У подальших планах Володимира Артем'єва розвивати і надалі талановитих артистів. А вже зовсім скоро відбудеться презентація нового проєкту, над яким зараз йде робота. Карина Тімко, Артем Герасимов, ТВ5. Україна понад усе. Під таким гаслом в закладах культури Запоріжжя відбуваються заходи патріотичного спрямування. До загальнонаціональної акції долучилися і в Палаці культури «Орбіта». Артисти Запорізького муніципального театру танцю разом із вокальною студією «Артстайл» презентували спільну творчу програму «Україна – це ми». Культура, вона повинна, це фундамент взагалі будь-якої нації. Ми повинні підтримати наше суспільство і таким чином вийти на сцену і довести, що ми разом зі всіма, з військовими, з політиками, зі всією громадою стоїмо і не будемо нікуди йти. Ми тут працюємо, тут живемо, цим повітрям дихаємо врешті-решт і будемо творити. Зі свого репертуару колективи обрали для концерту номери, які вже полюбилися глядачам. Але тепер зі сцени вони лунають з особливим відчуттям єдності. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога, бо
відчувається піднесення, дійсно піднесення, тому що коли виконуєш українські пісні, а тим паче українські народні, відразу в душі патріотичність така, ну, в принципі, вона була і до цього, тому що на репетиціях це все проспівується, і дійсно ловиш цей настрій патріота, ось, і особливо в такий чудове свято, в День Єднання, ці пісні звучать ще мелодійніше і красивіше. І це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Бухгалтери, водії, медичні працівники. В яких фахівцях є потреба в Збройних силах України? Будні вакцинації. Яку дозу? Першу, другу чи бустерну найбільше роблять зараз запоріжці? Колючі мурахи. У Запоріжжі відбувся рейтинговий турнір серед юних фехтувальників. І далі на нашому каналі документальний фільм «Осушення океану». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 7-й вечора.